В Іспанії через скандал щодо магістерського диплому у відставку пішла міністр охорони здоров'я. ЗМІ з'ясували, що Кармен Монтон начебто отримувала оцінки, але не відвідувала заняття і не бачила викладачів. Крім цього, місцева телекомпанія після аналізу її дипломної роботи виявила там плагіат. Монтон усі звинувачення відкидає і запевняє, що вирішила піти з посади, аби скандал не впливав на роботу уряду.